Добрий вечір. 16 квітня. Черговий випуск новин на Суспільному Чернігова. Чи відповідає торговельний центр, побудований ще з радянських часів, сучасним протипожежним вимогам? Рятувальники продовжують перевірки. Цього разу протипожежну систему обстежили у колишній Дружбі. Евакуаційні виходи, справність вогнегасників, а також влаштували навчальну тривогу. Деталі в сюжеті. Відвідувачі та працівники поспіхом покидають приміщення торговельного центру. Це навчальна тривога. Рятувальники перевіряють готовність до пожежі. Будівля зведена ще за радянських часів. Після реконструкції торговельний центр у ній працює 12 років. Система сповіщення спрацювала відразу, втім, кажуть рятувальники, її все одно слід замінити. В даному торговому центрі система оповіщення була прийнята в експлуатацію 12 років тому, і вона повинна не сильно відповідати на сьогоднішній день требуванням. Тобто в акті перевірки буде це все вказуватися, реконструкція системи. Вона в робочому стані, але на даний момент автоматичного відключення ескалатора, як ви бачили, не в ручному режимі тільки відключається. У торговельному центрі велика кількість орендарів. За словами головного інженера комплексу В'ячеслава Курочкіна, вони самі відповідальні за дотримання правил пожежної безпеки у своїх приміщеннях. Ми ставимо їх в известность, що у нас є система пожаротушення, сплінкерна, що у нас є сигналізація. І, ну, то есть ми перечисляємо весь перечень тих средств противопожарной защиты, которые есть в торговом центре. На всех местах все ухожено, все проверено, все перекручено. Абсолютно. Когда последний раз проводилось? Если я не ошибаюсь, в декабре прошлого года, ежегодно, обязательно. Ноябрь-декабрь. В этом году в ноябре будет? В этом году в ноябре, конечно. У нас насчет этого перемотка два раза в год рукавов. Сейчас у нас где-то по плану, в этом месяце, если не ошибаюсь, у нас перемотка. Снял пломбу, на источник огня навел, нажал на рычаг. Ваши сотрудники проинструктированы? Да, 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 я все рассказал, все знают. Вот роспись? Нет, не под роспись, да. Ну почему? Ну, по инструктированию под роспись. Девушка, какой номер пожарной охраны? 104. От видите, як ви інструктуєте своїх сотрудників. 101. У деяких орендарів вогнегасники перевірялись востаннє два роки тому. Власники крамниць обіцяють виправитись. Евакуаційні виходи всі були відкриті, але деякі з них, за словами рятувальників, занадто вузькі. Лілія Мельник, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному. Наловили риби майже на 40 тисяч гривень незаконно. Учора пізно ввечері на Забоці Дніпра співробітники водної поліції спільно з рибоохоронним патрулем затримали трьох жителів Київщини. Зараз в Україні триває весняна заборона на вилов риби. У цей період вона якраз не ростеться. Проте браконьєрів це не зупиняє. У чоловіків виявили 8 сіток та свіжо виловлену рибу, серед яких плітка, синець, лящ, щука і окунь. Загальна сума збитків – 37 тисяч 200 гривень. У поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 249 Кримінального кодексу України. Браконьєрам може загрожувати штраф від 1 700 гривень до 3 400 або ж обмеження волі до 3 років. Зараз триває досудове розслідування. Кіборги їдуть на кордон з Росією. Українське кіно на великому екрані демонструється у Новгороді-Сіверському вперше. До міста кінострічки «Кіборги», «Червоний», «Іван Сила» та «Нескорені духом» потрапили в рамках кінофестивалю «Дивись українське». Фестиваль проводить творча спілка кінематографістів, чернігівська творча майстерня. Фільми про героїв АТО на північ Чернігівської області привезли, бо регіон прикордонний. Домашні антени ловлять російські телеканали. Українського патріотичного контенту замало, кажуть організатори. У рамках фестивалю ці стрічки вже змогли переглянути жителі Срібного, Бахмача, Варви, Гріпок і Конотопу. Далі фестиваль продовжиться ще в шести райцентрах північної частини Чернігівської області. На Городсіверському будинку культури біля каси, де продають квитки на кіносеанс, людно. Тут демонструватимуть українські кінострічки, які вийшли в прокат 2017 році. Перша стрічка, яку побачать глядачі – «Кіборги». В районі більше двох десятків років немає кінотеатрів, кінопрокат відсутній як такий. Українське патріотичне кіно місцевий глядач з великого екрану побачить вперше. Пані Віталіна з сином одні з перших зайняли свої місця в залі. Жінка каже, що на прикладі героїв фільму виховуватиме свого сина, тому вони тут. Щоб дитина побачила наших українських героїв, дізналася, що вони захищають свою батьківщину, і виховати патріота,
України незалежної. Я хочу побачити, як раніше билися у Донецьку, як захищали рідну країну. Мета кінофестивалю – щоб якомога більше людей змогли побачити якісне українське кіно, каже голова творчої спілки Вадим Антошин. Це він привіз фільми до Новгорода Сіверського. Ми свідомо поїхали на кордон з Росією. От я вважаю, що вдовж кордону потрібно нам проїхати з цим фільмом, з кіборгами. Для того, як я кажу, кіборги їдуть на кордон з Росією. І гадаю, що місцеве населення повинно його подивитися. Крім демонстрації фільмів, у цього фестивалю ще два благодійні марафони. Частина коштів з продажу квитків піде на допомогу сім'ям загиблих у Донецькому аеропорту. Частина – на придбання реабілітаційного обладнання для Ніжинського дитячого будинку-інтернату. Після Новгорода-Сіверського фестиваль «Дивись українське» продовжиться у Коропі, Сновську, Семенівці, Талалаєвці, Прилуках та Козельці. Тетяна Лось, Євген Козинець. Новини на Суспільному. Закон про аліменти. 2 місяці з часу посилення відповідальності для боржників. Скільки жителів Чернігівщини стали невиязними, яка сума боргу стягнена з неплатників? Про це сьогодні в ефірі Суспільного. Експерт теми дня, начальник управління Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції в області Сергій П'ятниця. Дивіться о 19:20. Питання ставте за телефоном 67 87 33, код Чернігова 0462. Перед тим буде випуск новин о 19:00. Побачимось.